Отже, до нас до студії, як я вже сказала, завітав кандидат педагогічних наук Ірина Лисенкова. Доброго ранку, доброго вітаю ранку. Вас у нашій студії. Дуже приємно Отже, бути у вас. Конфлікти доволі часто стаються у якихось особистих там, можливо, зустрічах, десь в колективі. Причини і взагалі види конфліктів. Давай спочатку розберемо це. Добре, конфлікти. Ну, я думаю, що всім телеглядачам відоме це поняття, тому що всі ми хоч один раз в житті буваємо в конфліктній ситуації, а зазвичай це буває набагато частіше. Ну, конфлікт від латинського – це якісь протиріччя між двома сторонами. Взагалі є декілька видів конфлікту. Це, по-перше, внутрішньоособистісний конфлікт. Це той конфлікт, який стосується безпосередньо однієї людини. І він може виникати з будь-яких причин. Найголовніша і причина, яка найчастіше зустрічається, це коли людина не може співставити свою соціальну роль із тими своїми внутрішніми, скажімо так, стимулами до цієї соціальної ролі. Наприклад, да, якщо от можна привести приклад, на виробництві людина працювала там декілька років на виробництві, років 10, прийшла молодою, з усіма була на ти, і тут її ставлять керівником. У неї з'являється нова соціальна роль. І їй, як їй далі поводитись в цій соціальній ролі? Продовжити з усіма іншими на «ти» розмовляти і продовжити панібратство, начебто це неможливо в даній ситуації. Потрібно вже якось переіначувати цю ситуацію. А колеги вже звикли до цієї ситуації. І тут виникає внутрішньоособистісний конфлікт. Тобто, яким чином мені себе поводити, щоб стати в новій ролі в цьому колективі. Наступний конфлікт – це міжособистісний конфлікт. Це найбільш часто зустрічається, це конфлікт між двома особистостями або більшою кількістю особистостей. Тут може бути будь-які причини конфлікту, да, психологічні, навіть може бути тут така елементарна причина, як сьогодні не з цієї ноги встав, як то кажуть. Тобто, вже пішов на інший, да? Сьогодні якась агресія і так далі, і тому подібне, або щось сталося в сім'ї, і ти приходиш на роботу, і це все виплескуєш, або навпаки, на роботі щось сталося, ти приходиш в сім'ї, і вже, як то кажуть, заряджений. Да? Так, це ще залежить, здається, від людини, яка вона є, вона може накопичувати, просто в якийсь момент десь вибухнути, і це невідомо, де станеться. Так, є інтроверти, є екстраверти, тобто ті, які тримають в собі, ті, які видають ці свої емоції назовні, тобто от в цих конфлікти, да? І міжособистісні конфлікти бувають і на роботі, тобто точно так же, да? Наприклад, це можна сказати конфлікт, а можна назвати це конкуренцією. Дві особи, наприклад, є одне вакантне місце, і дві особи мають намір на це вакантне місце зайняти. І от у них починається конфлікт, міжособистісний конфлікт, тому що вони хочуть довести, що кожна із них є кращою і може претендувати на це місце. Потім є конфлікт між особистістю і групою. Цей конфлікт зустрічається в будь-яких групах, це може бути в школі, в класі, тобто діти, є діти, да, які знаходяться в неформальній групі, тобто формальна група у нас – це клас, і всі знаходяться в цій формальній групі. І в цьому класі є неформальні групки. От деякі діти знаходяться в цій неформальній групці, а є одна, яка від них, так. Да, поза цією неформальною групою. І отут може виникати конфлікт між особистістю і групою. Є особистість, яка поза цією групкою, але їй комфортно в цих умовах, да, вона сама прагне до цього бути відстороненою, а є особистість, яка просто конфліктує на основі якихось мотивів, на основі якихось своїх переконань життєвих і так далі, і тому подібне. Потім така ж сама ситуація може бути і в виробничому колективі, на будь-якому місці роботи. Да. Є група людей, наприклад, дали якесь завдання робочій групі, да, зробити. Але це завдання, воно, звичайно, є в посадових обов'язках, але не настільки, ну, ми всі буваємо в таких життєвих ситуаціях, да. Але є люди, які роблять це завдання, а є люди, які не хочуть робити це завдання. І от виникає конфлікт, тому що всі отримують зарплату однакову, да, і виникає на основі цього конфлікт. І є конфлікт між групами. Міжгруповий конфлікт – це останній, четвертий вид конфлікту. Це конфлікт може бути між різними відділами в одній організації, може бути між різними організаціями конфлікт. Ну, тут може бути будь-яка причина конфлікту, і зазвичай це конкуренція. Якщо між різними організаціями, які працюють на одному сегменті ринку, вони конкурують за споживача, який їм буде оплачувати їхні послуги. І таким чином виникає міжгруповий конфлікт. Хто виграє? Ух, як багато конфліктів. Ну, а як? Чи можливо взагалі уникнути, щоб не було конфліктів? Чи як їх, ну, я не знаю, вирішити, розрішити? Тому що, ну, часто і трапляються, що
Наприклад, давайте от перший внутрішньоособистісний. Як його вирішити? Як, ну, навіть з такого прикладу, як вийти? Ну, потрібно в першу чергу, якщо внутрішньоособистісний конфлікт, потрібно для себе з'ясувати, яку роль я сьогодні, ну, тобто сісти і поговорити сам з собою, як то кажуть, да? Яку роль, от та роль, да, як ми вже говорили, сьогодні я зайняв нову роль. Тобто я повинен сісти вдома і сам собі продумати, що в цій ролі є для мене нового. Як я тепер себе повинен поводити відповідно до цієї ролі, тому що у кожного з нас є якийсь приклад, який уже був на місці цієї ролі, і який є позитивним для нас, який ми хочемо наслідувати і так далі, і тому подібне. Тобто ми повинні продумати, який була людина на цьому місці, що вона робила, яким чином вона мотивувала колектив свій, яким чином вона заробляла авторитет. Можна взяти приклад, да, чужий, да, просто для, да, себе. І яким чином вона заробляла авторитет. І тобто можна для себе з'ясувати, от я повинен з сьогоднішнього дня робити отак, отак і отак. А потім уже з досвідом зрозуміла, що кожен колектив має свій менталітет, да? Точно так же, як і кожна країна і так далі. Ми не можемо взяти щось і отак привнести класично, да? І нічого не змінювати. Тобто ми повинні, да, ми повинні мати якийсь приклад, ми повинні знати, як ми повинні це робити. Але потім сам колектив нас скерує в цьому напрямку. І зрозуміло, що це не потрібно вважати, що якщо сьогодні підписали наказ про те, що ви керівник, то завтра всі вас починають поважати як керівника. Ну, так, потрібно, да, себе ставити в цьому колективі. Для цього потрібен певен час. Тобто потрібно розуміти, що час піде на це. А як з колективом в цьому випадку зробити? Бо колектив вже ж побачить, що ось вже начальник вже починає себе інакше поводити. Почнуть якось, я не знаю, не кидатися, ну, тобто почнуть неправильно себе поводити інакше, і почнуться конфлікти між начальником і колективом. От що в такому випадку робити? Ну, дивіться, в такому випадку, якщо підписується наказ, да, про когось, хто стає керівником, то всі інші члени цієї групи, вони підсвідомо усвідомлюють, що вони повинні вже по-іншому ставитися до цієї людини. Тобто, для нас, для всіх, да, термін «керівник» уже щось значить. І ми вже знаємо, як себе потрібно поводити з цим керівником. І тобто ми точно так же, всі інші підлеглі, перебувають точно так же в цьому ж конфлікті. Тільки кожен в своєму внутрішньоособистісному конфлікті. Як завтра зранку, 8 годині ранку прийти, і як привітатися для початку. Ну, да? І ми чекаємо реакції на це привітання від новоспеченого керівника. І вже від цієї реакції ми починаємо рухатися в напрямку взаємовідносин з цим керівником. Добре, далі між колективом і особистістю. Як уникнути конфліктів, чи, можливо, щоб взагалі не приводити до таких ситуацій? Ну, взагалі, якщо говорити про конфлікти, раніше вважалося, що краще, щоб конфліктів взагалі не було. Да? Є таке, таке гасло. Як це зробити? Краще поганий мир, ніж гарна війна. Так? Але зараз науковці доходять до такого висновку, що конфлікти потрібні. І конфлікти несуть позитивний, мають позитивний заряд. Тому що зрозуміло, що емоційно ми пригнічуємося в конфліктній ситуації, але ми чогось і досягаємо в конфліктній ситуації. Якщо ми входимо в конфлікт міжособистісний, значить ми вже заявляємо про те, що на попередньому рівні ми працювати не можемо. Ми вже виросли і ми маємо знання для того, щоб перейти на наступний рівень. А нас можуть просто не пропускати на наступний рівень. І оця конфліктна ситуація несе позитив, тому що ми заявляємо людям, що ми є кращими, ніж ми були вчора. От подивіться, да, і якщо ми підтверджуємо це твердження, то зрозуміло, що воно матиме позитивний потім результат. І ще що, це те, що кожен, коли конфлікт закінчується, кожна сторона виносить для себе досвід. Оце є позитивним. Тобто конфлікт – це ніколи, ну, не завжди погано, це все, да, ж результат його тому теж винесе позитивний. Так, результат. Але якщо це конфлікт конструктивний, зрозуміло, що є неконструктивні конфлікти, які просто люди звинувачують один одного в чомусь, да, і цей конфлікт нічого позитивного в собі не несе. Просто негативні, добре, емоції. Наявність все. Конфліктів тоді не треба одразу вичіркувати, якось від них відсторонюватись. Як правильно з них виходити? Як правильно, ну, з опонентом якось конкурувати чи вирішувати всю проблему? Зрозуміло, що в ідеалі ми повинні
дві сторони конфлікту. Ну, взагалі є прихований, перша стадія конфлікту, це коли прихований конфлікт, коли сторони усвідомлюють, чи щось іде не так. І вони поки що про це не заявляють у голос. Потім від прихованого це переходить на явний конфлікт, коли сторони один одному видвигають якісь вимоги, так? І говорять про те, що конфлікт уже дійсно є, визнають дві сторони, що є конфлікт. І отут є декілька стадій виходу. По-перше, це сісти за стіл переговорів, обговорити, як кажуть, поділити всі зони впливу на основі компромісу, щоб всім були задоволені. Якщо цього, скажімо, досягти компромісу не виходить, то тоді починається батальна стадія конфлікту, коли вже починаються різноманітні сутички, звинувачення, різноманітні листи пишуться на керівництво і так далі, і тому подібне. В цьому випадку дві сторони не можуть домовитися, тому потрібна третя сила, третя сторона, яка б вирішила, допомогла б їм вирішити цей конфлікт. Тобто, якщо це в колективі, то можна звертатися до керівництва якось за допомогою, чи не треба? Якщо керівництво адекватне, скажімо так, і ефективне, вони відразу побачать, що в колективі є конфлікт, навіть на прихованіші стадії. Тому що вони бачать, що дві особи, да, або група і особа, вони починають якось незлагоджено працювати. І вже на цій стадії можна вирішувати конфлікт, навіть коли ще всі сторони не усвідомили цей конфлікт. Але, скажімо так, коли вже... Тобто звертатися до колективу, якщо якась одна сторона звертається до колективу, то інша сторона сприймає це як наступ і починається батальна стадія конфлікту. Тоді вже компромісу не може бути. Тобто керівництво повинно зверху дивитися на всю ситуацію і виявляти ці конфлікти і реагувати на них відразу. Добре, і ще одне питання таке. Якщо, наприклад, от конфлікт є між особистістю і групою, чи між групами, чи можна якось, я не знаю, уникати, от якщо відчуваєш, бачиш, що на тебе йдуть з напором якимось, чи можна якось промовчати в цьому випадку, чи краще теж відповідати? Ну, це вже залежить від особистості. Якщо особистість готова промовчати, то вона, звичайно, може цю ситуацію спустити. Це допоможе опонент, ну, дивіться, якщо особистість готова психологічно промовчати, да, вона готова промовчати тільки в тому випадку, якщо цей конфлікт не зачіпає якихось її принципів життєвих, прям жорстких-жорстких принципів життєвих. Якщо особистість промовчує, тоді проходить, вона повинна, скажімо так, ситуацію спустити на тормоза, да, якщо можна так сказати, проходить деякий час, і сама ситуація якби розсасується в цьому випадку. Може бути такий вихід із конфлікту. Але є особистості, які просто промовчити не можуть за своїми психологічними, за своїм темпераментом, психологічними характеристиками. І тут вже переходить відразу конфлікт в батальну стадію, тому що йде наступ, іде від отпор, вибачайте. Тобто якось треба зважувати, якось треба дивитися тверезо на ситуацію, не завжди кидатися, кричати у відповідь, просто треба продумати спочатку, а потім вже вирішувати. Да. Все, дякуємо вам за те, що прийшли до нашої студії, розказали, поділилися з нашими глядачами секретами.